Закарпаття – це регіон, де щорічно фіксують найбільшу в Україні кількість контрабанд. Це й не дивно, адже область межує з 4 країнами. Саме тут систематично незаконно переміщають через кордон найрізноманітніші товари, починаючи від одягу і закінчуючи цигарками. Порушники митного контролю вдаються до всього можливого. Ховають контрабанду у власноруч створених автомобільних відділах, переносять суходолом чи переправляють річкою. І ще рік тому одна із таких спроб виявилася фатальною. Однак не для порушників, а для захисника кордонів України. Вадима Березенського. Все почалося з інформування 15 листопада 2018 року румунськими прикордонниками українських колег про виявлення ними партії тютюнових виробів, а також про втечу групи невідомих осіб в бік села Ділового Рахівського району. На місце події відразу виїхала закарпатська група реагування, у складі якої був і начальник відділу прикордонної служби Ділове Мукачівського загону майор Вадим Березенський. Одного із правопорушників прикордонникам вдалося затримати. Він був одягнений у мокрий гідрокостюм, і, як з'ясувалося згодом, при собі він мав майже 16 тисяч євро. В річній ділянці, де відбулася саме ця подія, значить, відповідно, працюють з колес. Тобто, заздалегідь готуються водолази, як тут їх називають, бобри, значить, переодіваються в костюми, гідрокостюми. І здійснюється або підвоз тютюнових виробів, де вони перекидують через загороджений паркан, через ягазу, і вже спускаючи через воду, і заносять вже в приміщення або будівлі на румунській території. І потім вже розраховуються з ним, і він повертається. Відповідно, в той випадок, коли відбувся, значить, затримувався правопорушник, який ніс касу за здійснення протиправної даної схеми. Звичайно, що організатори тютюнової контрабанди, люди, які послали цю людину з сигаретами, щоб він ніс їх в Румунію, вони знали, що при ньому є кошти, а тому намагалися домовитися з прикордонниками, щоб вони відпустили цього молодика. Коли підозрюваний зрозумів, що йому не вдасться домовитися з прикордонниками і він не зможе визволити свого поплічника з грошима, він сів за кермо автівки і здійснив навмисний наїзд на Вадима, в результаті чого він отримав травми, несумісні з життям. У Вадима Березенського залишилося двоє неповнолітніх дітей – 11-річний хлопчик та дівчинка майже 3 років. Його дружина розповідає, що чоловік встиг попрацювати у Мукачівському прикордонному загоні всього кілька днів. До того був на службі в ЧОПі, однак їхати до Мукачева не хотів. Тому що він знав, що тут такі закони, які встановлюють самі місні і самі, ну, можна сказати, бандити. І не хотів сюди їхати, тому що він чесний, чесна людина, він принциповий був. Він знав, що це система корупції тут процвітає, і знав, що це важко буде з цим боротися. І, звісно, і за цього він, ну, не хотів їхати сюди, але так, як чувствував, що може це не дуже погано закінчитися. Через деякий час після фатального інциденту винуватець трагедії сам здався поліції. Ним виявився 34-річний житель Рахова Іван Магей. Судові дії у справі вбивства наразі тривають. Ще на початку чоловік розкаювався і визнавав свою вину. Я з твоєю руку біля їхав, і через тій не сказав, що я звернув життя втік. Однак на наступних засіданнях чоловік чомусь почав спростовувати свою причетність до трагічного інциденту. А ви визнаєте себе винним в тому, що стало? Я не визнаю. А як усе відбулося? Без коментарів. Слідство покаже. Ну, ви були за кермом автомобіля, який збив? Так, я. Ви? Так. Ви переїжджали його? Ні. А хто? Ці слова підозрюваний сказав на черговому засіданні у справі вбивства Вадима Березенського, що відбулося 28 січня 2020 року у Рахівському районному суді. Хоча і доказів проти нього вже є чимало, зокрема записи телефонних розмов. Чуєш, Руслан, слухай, будь добрий, завжди тиждень-два добре. Я б мав гроші, я позичив патрульовий пацан з ділового десь у Франківську якихось хлопців машину, я мав дати 4 штуки, то я маю ще штуку позицію, 200 євро. Машину, я приїхав пограничник.
Все, більше ти нічого в телефону не кажу. Йо. Да. Подзвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Його обійшов лишати щось. Добре. Ти бабки його 15 штук там, його пацана, імели пацана з 15 штуками. Пацана забрали? Йо. Я не успів, як це розлетів, там тормозив. Вони два на нього наскочили, то я їх уже не сіг. А хто забрав? Пограничники? Йо. Після п'ятигодинного засідання вирок суд так і не виніс. Сторона обвинувачення стоїть на своєму. Прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Надіємося, що буде справедливе рішення на довічне ув'язнення, надіємося. На черговому судовому засіданні, що відбулося 31 січня, допит 5 свідків у справі. Всі – військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Один із них повідомив, що перед тим, як здійснити наїзд на Березенського, підозрюваний наїхав ще на одного військовослужбовця. Але той впав на капот автомобіля, після чого скотився на землю. Про інші подробиці резонансної справи дивіться у наступних випусках новин.